30 років. Це шмат життя, це величезна кількість часу витрачено в порожняк. Наскільки книги є важливими загалом для національної політики, для національної безпеки, для дипломатії української. У мене було півпачки пельменів, я більше не могла собі дозволити, тому що я не могла вийти на вулицю. У мене не було часу на це. Просто не суньтеся туди, куди не треба. Це не ваш ринок. Ми тут вже все працюємо. Було психологічно складно отак довго тримати це дихання, розуміючи, що ще ні, ще не зараз, ще не завтра, ще не післязавтра, ну ще трошки. О, нарешті. Ми все ще не є тією країною, яка може сказати, що в нас інтегрований книжковий ринок в сучасний світ. Нам потрібні такі прозорі, нормальні правила гри на ринку. Мар'яна Савка, головна редакторка і співзасновниця видавництва «Старого Лева». Вітаю. Дякую, що погодилися. Вітаю так. Вас. Я дуже радий, насправді, з вами зустрітися і поговорити. Я про це вже не перший місяць хотів, писав. Напевно, все через те, що в книгарні кав'ярні я сиджу, і я отримую кожного дня задоволення від неї. Так, ми до книгарні кав'ярні ще точно дійдемо, але на початку ми поговоримо про події останніх двох тижнів, чи останнього тижня навіть. Те, про що всі питають. Ковідна тисяча. Чи багато людей прийшло до вас багато. З цією тисячою? Наскільки відчули ви цю підтримку, чи не відчули, як вона передбачалася? Я ще навіть не встигла була прочитати в новини, як мені вже подзвонили і сказали, можна витратити у вас 1000 гривень ковідних, бо вони мені прийшли, я хочу купити книжку. Я кажу, я ще не знаю як, але можна. Потім дивлюся, нас на сайті вже поставили роз'яснення, як можна придбати книги, використавши цю тисячу. Мені вже, до речі, теж прийшла. Я ще її не використала, але піду обов'язково і куплю. Книгарня Лева? Так, куплю свої записники. А тож, я ніколи не беру книжок на халяву. Я завжди купую книжки видавництва «Старого Лева», тому це так трохи накладно. Вже дуже багато цього сезону купила аж на подарунки. А оце вийшов цей записник, мотивувальний арт-нотатник «Мій квітучий рік». І треба якимось таким близьким людям подарувати. То якраз 1000 буде туди. Якраз буде. Добре, що є така підтримка від держави? Звичайно, добре. Так. Що ще би треба було, щоб держава підтримала? От зараз, виходячи, ми вже стільки часу в пандемії, і ви той заклад, який дотримував, ваші книгарні кав'ярні дотримувалися повністю, вони не відкривались там для своїх, не пропускали через двері, а просто працювали, як вимагало законодавство. Думаєте, дадуть нам премію, або, наприклад, премію від міста Лева, так? Від мера міста, скажімо, за те, що ми дуже чемні. Було приємно. Ну, не дадуть, нема таких премій. Та нам не треба насправді якихось особливих допомог. Нам потрібні такі прозорі, нормальні правила гри на ринку. Нам потрібна аудиторія читацька, яка буде підтримувати нас своїм вибором, своїм гаманцем. І нам потрібно, щоб люди достатньо заробляли в Україні для того, щоб книжка не була такою дешевою. Вона зараз справді задешева. Тому постійно потрібна якась допомога держави, тому що ми живемо не в ринкових умовах. Наш продукт має коштувати дорожче. Ну, от наскільки, для прикладу, мало би коштувати дорожче? Я от скажу, наприклад, історія фотографії у вас є, та? 100 років історії фотографії, чи не помиляюся. 250 гривень коштує книга, я її брав на подарунок для знайомого, я коли брав, кажу, а що така ціна? І перші дівчата мені сказали, ну що, дорого? Кажу, ні, то щось дуже дешево. Вона каже, там бо ще друкували на початку року. За цей період кілька разів, 6 разів змінювалися ціни в друкарнях. Постійно зростають поліграфічні послуги. Я вже так багато разів за цей сезон про це говорю, але так є. Отже, зростають поліграфічні послуги. Стає гірше з папером, тому що через пандемію взагалі в Європу не возиться, або дуже повільно возиться, скажімо, там китайський папір. Дорожче є папір, в Україні свого паперу немає. Гуртівні паперу, ну, вони намагаються так обережно його закуповувати, відповідно, ми довго стоїмо в черзі, чекаючи якийсь папір, тому ми пробуксовуємо, скажімо, додруковуючи якісь видання на дизайнерських паперах.
Ну, все стало повільніше з пандемією. А ви запитували, що потрібно від держави? Нам від держави потрібна така якась насправді стратегічна програма для читання як такого. Бо ми, знаєте, ми намагаємося підтримати видавців чи підтримати бібліотеки, це звичайно добре, але це така якби одноразова підмога для того, щоб ринок мав певний такий запас міцності, скажімо, закупівлі щорічні бібліотеки, це дуже потрібно і не треба про це забувати. Чомусь кожного року Кабмін викреслює цю статтю, потім включаються всі громадські діячі, всі читачі і кажуть, нам треба, щоб держава виділила кошти на закупівлю книжок бібліотек. І тоді вони голосують і, власне, знову ж таки, кошти з'являються цього року, вони начебто є. Але не треба просто про це забувати, але це все одно не основне. Основне – це придумати стратегічно, як всю країну спокусити цим читанням. Розказати людям, наскільки це важливо для них, що не лише гаджети і коротка інформація, скажімо, не тільки розуміння інфографіки, а загалом сприйняття довгого тексту їм потрібно для того, щоб розвивати їхнє мислення і масштаби їхнього мислення, для того, щоб розвивати їх емоційний інтелект. Тобто книги роблять людей, це не має смислу довго пояснювати. Збільшувати серед населення попит. А чи має вводити квоти умовно? У нас музики квоти ж ввели. Є. Ввели. Максимально умовно, не просто. Добре, так, я уточнюю, квоти, щоб вони стали все жорсткіші і жорсткіші, щоб все-таки допомагати. Бо умовно після Майдану нібито стало краще, але вводиться все більше книжок, подаються ліцензії, ще плюс є піратські завози. Все це так. І є всі ці загрози, і те, що ввозиться багато неліцензованої літератури з Росії, і ввозиться багато ліцензованої, і воно ліцензується тут, і, скажімо, наприклад, ти видаєш книжку якогось неземного автора, а паралельно на ринку є російська версія цього автора. Це не є добре в країні. З іншого боку, я розумію, що чому це виникає. Воно виникає від попиту. Книготорговці, в першу чергу бізнесмени, вони хочуть отримати дохід. І якщо вони бачать, що вони отримують дохід саме з цих книжок, навіть якщо вони дорожчі на ринку, то вони їх купують, тому що є населення, яке дуже їх хоче. То давайте працювати з населенням, щоб хотіло українських книжок. Розумієте, це з одного боку квоти – це дуже добра річ, бо на радіо ці квоти спрацювали і з'явилася українська музика, і всі раптом звикли до неї, і раптом подумали, що вона класна, бо вона класна. Так само, як колись озвучка фільмів була виключно російською, всі не знали, як же ж це буде українською мовою озвучуватися фільми. Це ж такий регулізм, українською мовою озвучувати фільми. А раптом це з'явилося і подумали, вау, класна озвучка, навіть цікавіша, ніж російська, то чому її не робити? І всі раптом звикли до того, що можна слухати і дивитися фільми українською, а мультики то взагалі вони чудові і конкурентні, і навіть ми відчуваємо цю конкурентну перевагу саме в українській озвучці над російською озвучкою. Але навіть цей ринок, він є дуже такий малий і не зовсім повноцінний. І от все, що стосується культурного продукту в Україні, чи масового, яким є, скажімо, там кіно для широких мас, не якесь там фестивальне, а чи не масова культура і мистецтво, театри, бібліотеки, це якби частина такого культурно-освітнього процесу, чи галереї. Все це в такому дуже закапсульованому маленькому світі, якоїсь такої бульбашки людей, яка є дуже маленькою. Її треба якось якомога більше розширювати для того, щоб втягувати різні середовища і знайомити з тим, що в нас є, і що в нас є українською. Поява Українського інституту книги, як вона вплинула загалом на ринок? Чи допомагає ця інституція вам як видавництво?
така інституція необхідна. І вона нам давно була необхідна. І те, що вона з'явилася так пізно, це теж це величезний прокол української держави. Це ще раз свідчення того, наскільки всі ці 30 років, слухай, 30 років. Це шмат життя, це величезна кількість часу витрачена в порожняк. Тому що за цей час вже давно мали бути створені ці інституції, які би піднімали престиж країни в очах інших держав. Тому що багато років я приїжджала на якісь виставки чи в Франкфурт, чи в Лейпциг, чи кудись деінде. І мені так хотілося, щоб тут були українські стенди. А потім, наприклад, українські стенди в Франкфурті, це були стенди, які мені хотілося оминати і так зробити вигляд, що я не тут, і я не з іншої країни. Тому що вони всі були обвішані якимось рушничками і пластмасовими соняшниками. Штука в тому, що недооцінено взагалі оцю візуальну частину, яка йде за культурним продуктом. І через візуальну частину інші люди, що навіть коли не встигнуть зрозуміти мову, нас приймають. І вже собі на якомусь власне цьому рівні візуального мислення розуміють, наскільки з нами можна мати справу, наскільки в нас добре зі смаком, наскільки ми в тренді, скажімо так. І це дуже-дуже важливий момент. Зараз, коли з'явився інститут книжки, української книги, то вже від самого початку, коли були організовані спільні стенди на великих книжкових виставках, в першу чергу у Франкфурті, це вже було зовсім інакше, це був інший підхід. Але все одно, ми все ще не є тією країною, яка може сказати, що в нас інтегрований книжковий ринок в сучасний світ. В світ великого книжкового маркету. Ми все одно там на маргінесі. І я думаю, що це дуже серйозна річ, яка пов'язана з певною штукою, з тим, наскільки ми себе вважаємо суб'єктними чи об'єктними? Це ж насправді рівень політичний. Це ж не тільки в культурі, це, в принципі, завжди суб'єктне чи об'єкт. Геополітичний, в першу чергу. А це дуже пов'язані речі. І ми не можемо недооцінювати, наскільки книги є важливими загалом для національної політики, для національної безпеки, для дипломатії української. Це все реально речі страшенно пов'язані між собою. Коли йти до нас, тут є перехід, ось як повертати на проспект Шевченка. Там є 4 магазинчики, які продають книги, я заходив дивлюсь на їхній асортимент. Там велика кількість російських книг, багато з них піратської. Навіть ті, хто продають, кажуть відверто, що це деколи контрабандою до них завезено. Ось, але вони їх продають, так? Вони їх продають, так. Ось. І умовно у нас було UA Comics, керівник видавництва, та він казав, що для нього це великі конкуренти. Тому що вони з'являються швидше, російські продукти, вони в нього забирають велику аудиторію. У вас вони забирають якусь аудиторію і наскільки велику? Якою є ця аудиторія, яку вони забирають? Важко порахувати цю аудиторію, якщо чесно. Звичайно, що забирають. Вони забирають аудиторію з тої літератури, яка в першу чергу швидше перекладається в Росії, ніж в Україні. Якихось іноземних авторів бестселерів. Це вже не така ситуація, як була. Бо колись в Україні, коли ми хотіли купити якогось гарного іноземного автора, ми завжди потрапляли в ситуацію, коли російські видавці вже купили права. І вони купували пакетом, вони купували це широко на тій всій території, де вони мали вплив. І знову ж таки, в Україні є чимало російських видавництв, які мають українську прописку. Це такі дочки, які тут з'явилися. І це так само, якщо вони купують право на російський ринок. Це означає, що в них в пріоритеті купити право на український ринок, тому що росіяни, як їхні засновники, вже купили ці права. Власне, в цьому і є ця конкурентна їхня перевага. Коли було 20 років, святкували. Ви певний час в книгарній кав'ярні працювали консультанткою. Що нового і цікавого ви дізналися про відвідувачів і читачів ваших книг?
Ну, наші консультанти значно краще, ніж за мене. Консультанти. Вони за період пандемії прочитали всі, практично всі книжки у книгарні, мали понад сотню онлайн-зустрічей, на яких вони обговорювали книжки. І це справді дуже круто. Тобто вони прекрасно знають повністю весь асортимент, і я далеко не все це знаю, бо ну, не, я не можу так швидко прочитати ці книжки. Вони в мене в дуже такій довгій черзі. Тим паче, що ну, щось читаєш в рукописі, а до чогось до тебе так руки не дійдуть. А що говорити про читачів? Ну, в той день було багато знайомих, тому особливо чогось нового я не могла би сказати. Але от що я помітила, що люди дивляться книгу, вона їм подобається і кажуть, я сьогодні не можу її купити, але через 3 дні у мене буде зарплата. 20 років видавництва. У мене одне питання насправді виникає, коли дивлюся на час, скільки ви працюєте. Як ви вижили? Я думала, ви спитаєте, 20 років, ви вже в цьому ринку все ще так добре виглядаєте. Ні, ви виглядаєте все краще і краще. І особисто, і саме видавництво. Та, але мені цікаво, як ви пережили 8-9 рік і 14-15. Я думаю, це питання загалом до країни, тому що ми наші процеси якось відбувалися паралельно. І ми падали разом з нашим економічним падінням ринку. Все це співпадало в часі. А як ми вижили, ну, все в момент найглибшого такого падіння, ну, ми тоді вирішили, що треба щось, якось рятувати ситуацію, ми тоді вирішили шукати партнера, власне, вирішили шукати інвестора, взагалі не розуміючись ніяких бізнесових моделях, і як вести переговори з цим інвестором, що йому пропонувати, ну, ми прийшли. Інвестора знайшли. Як ви переконали інвестора в Пластис? Інвестор – це наш, ну, мій партнер в компанії Fest. Вони подумали, що ну, от, хороша така ідея підтримати дитяче видавництво в тяжкі часи. Ну, що ж, маленькі діти. От на добрім серці. Вони нас підтримували, але вони не вірили насправді в те, що це якийсь бізнес. А ми не дуже вірили в те, що ми якось взагалі з цим всім виживемо, бо співпраця з інвестором відразу внесла дуже серйозні зміни в наше життя. І це було складно. Я регулярно там нервувалася, у мене були великі кредитні кошти, не погашені, а годі було отримати якихось ще з цих заробітків, бо ми були в суцільних мінусах. Ми дуже довго йшли в всяких мінусах. І я багато разів грюкала дверима на емоціях. Було непросто на початках. Взагалі, якось війти в цю модель, коли ти вже не зовсім собі належиш, ти вже отримуєш якусь маленьку зарплату, а начебто ти власник. І як, а чому ця бухгалтерія вже десь там зовсім не у тебе. І це був перший рік такий, такого входження, таких притирок. Ну, десь 11-й рік це був такий складний рік. Ми намагалися, власне, знайти якісь нові книжки, які можна було би, які би мали робити прорив. Ми тоді не вгадували постійно. Я пам'ятаю, що ми зробили були книжку «Зіркові історії успіху» з українськими спортсменами. І мені ця книжка далася такою кров'ю. Я її сама робила ці тексти, сама робила інтерв'ю з цими, бігла за цими спортсменами, чекала їх годинами, поки вони стоять в київських корках і до мене не доїдуть чи не доїдуть. Або мала інтерв'ю, коли спортсмени говорили «так». Нєт, да, нєт. Я думаю, господи, як з цього зробити ще якийсь матеріал про цього спортсмена? А потім був період, коли треба було цю книжку віддати в друк, і ми швидко спрацювали з дизайнером, з художником, сиділи на якійсь київській квартирі, холодній, взимку, з півпачки. У мене були півпачки пельменів, я більше не могла собі дозволити, тому що я не могла вийти на вулицю. У мене не було часу на це просто. Я отак по 3 пельмені.
в такому фактично онлайн форматі працювала, робила тексти, а у Львові дизайнер робив цю книжку. Бо ми мали встигнути, бо дуже було потрібно декому з ініціаторів цього проєкту, з боку спортсменів, щоб ця презентація відбулася саме в цей день і саме в цьому ресторані, і саме з цією червоною доріжкою. Це було дуже важливо. І тому я просто потім захворіла від перевтоми, звалилася з якимось тяжким грипом, поки друкувалася ця книжка. Потім виявилося, що ми пропустили якусь дату важливу в біографії одного з спортсменів, і довелося передруковувати частину тиражу. Ну, вона не пішла, ця книжка, попри всі мої зусилля. Але як? Ну, як на звичайну книжку, то окей. Але ми мали на неї значно більше сподівань. Я думаю, що ми прожили багато всяких історій, факапів. Але вижили. Я взагалі дуже живуча. Ці історії в Дениса Старого Лева, я найдовший марафонець, бо я біжу 20 років. Всі решта біжать якісь трохи коротші дистанції поруч зі мною, а я біжу ці 20 років. Інвестор впливав на те, що видавати, ні, як ніколи видавати, чи тільки фінансово і все? Та зрештою, та фінансова допомога була зовсім невеликою. На той момент це було рушієм, але, ну, якщо порівнювати з якимось там останнім періодом, то, звичайно, це вигідний був проект для нашого інвестора. Але він був вигідний для нас так само, він взаємовигідний. І в нас ніколи не було стосунків, що в нас були якісь спонсорські кошти. До речі, в громаді часто звучало те, що нас спонсорує фест і так далі, і так далі. Ну, чому він має нас спонсорувати? Він все робив, ну, тобто хлопці робили все за абсолютно бізнесовою моделлю. В мережі можна знайти дані про те, що ви віддали 51% типу акцій власності їм як контрольного пакету, так? Так. А не було у вас страху, що ніби зараз ви домовилися, через рік все-таки корпорація FEST скаже нам треба ось це-то, давайте робити щось для того туриста, який приїжджає, щоб він міг тут в наших Криївках щось купити. Тобто перетворити це на видавництво брошур для в тому числі, так, ресторанів? Ну так, ми партнери все-таки хлопці дуже інтелектуальні і розумні. І я не думаю, що їм би прийшла така ідея в голову, бо це можна було зробити. Вони так це роблять якимись своїми силами, дизайнерськими, мають свою дизайнерську групу. І все, що їм потрібно для реклами, вони створюють самі. Вони в якийсь момент зрозуміли, що видавництво, ну, досить швидко зрозуміли, що видавництво – це цікава репутаційна історія. І у нас, власне, відбувся дуже такий гарний синергійний момент, коли ми зрозуміли, що ми репутаційно додаємо фестові, а фест створює для нас оцю міцність, ну, тобто таку опору. Я розуміла, що навіть якщо ми почнемо падати, це вони нас підтримують, тому що ми в одній зв'язці. Але падати ми не хотіли. Ми довгий час йшли в мінус, навіть, власне, коли ми перебували вже в стосунках з фестом. Тому що, я ж кажу, ми це все було за дуже нічим не пом'якшеними бізнесовими моделями. Але це для нас так само було добре, тому що ми розуміли, що якщо ніхто нам не буде робити ніяких поблажок, якщо ми самі навчимося працювати і ми випрацюємо власні механізми, ми піднімемося і ми почнемо заробляти. І от Микола Шийко прийшов в компанію в 2012 році. Він фактично єдиний з нас був керівником з досвідом. Причому він керував чималими організаціями, він був генеральним директором Галицьких контрактів, він був комерційним директором, боже, як це називалося? Там є з переліку там серйозні, там великі фірми, генеральний які генеральним Українського тижня. Ну, в нього реально було
величезна кількість досвіду. Саме досвіду, пов'язаного з організацією процесу і з фінансів теж. Тому було не страшно з ним починати, навіть заходити в глибокий мінус. Ми що зробили? Ми створили команду, з якою можна напрацьовувати, власне, працювати на результат. Ну, єдине, що було психологічно складно, отак довго тримати це дихання, розуміючи, що ще ні, ще не зараз, ще не завтра, ще не післязавтра, ну ще трошки. О, нарешті. Ну, ми дочекалися цього моменту, коли наш бізнес почав ставати окупним і почав давати прибуток. Це прибуток. Коли було? Це вже було явно після Майдану. В 15-му фактично році. Угу. Судячи з реєстрів, Герасимов, Ходи, Незарук вийшли зі складу бенефіціарних власників. Все, їх там більше немає. Чому є? Вони є? Ну, пише просто, що залишили склад бенефіціарних власників. Чи вони продовжують досі співпрацювати, просто в державних реєстрах погано оновлюються дані? Я є, власне, в статусі засновника. В нашій компанії, а компанія Fest є власником 51%. Тобто вони продовжують співпрацювати. У скільки ви би оцінили український ринок книги? В мільйонах, мільярдах, не знаю. Таке питання до мене. Ні, я розумію, що ви вже сказали, що за фінанси інша людина відповідає, але... Ми недавно про це говорили на одній зустрічі з Івченком, з Анатолієм Івченком. І він говорив те, що за його відчуттями і аналітикою, а він, власне, любить дуже аналізувати, ринок і ці цифри, які звучать на ринку, значно нижчі, ніж насправді вони є. Тобто вони десь... Я зараз можу збрехати, чесно, бо я не сильна в цифрах, не пам'ятаю. Але мені здається, що зійшлося про якихось 800 мільйонів. Ні, 800 мільйонів – це дуже мало. Це ви маєте на увазі на рік? Оборотність по року? Ну, я думаю, що в мільярдах точно. Який десь відсоток видавництва Старого Лева? Наскільки? Не можу зараз точно сказати, щоб не попасти пальцем в небо, тому що я не маю відкритих даних по оборотах інших компаній. Як я можу це сказати? Ну, ми входимо в п'ятірку фактично крупних видавництв і тих видавництв, які мають свої книгарні. Але ми не в перших числах, не в перших сходинках цієї п'ятірки. Ми швидше, може, навіть десь в п'ятими йдемо. Тому, наприклад, видавництва, які займаються літературою підручниками, ну, абсолютно мають неспівмірні бюджети з іншими видавцями, які не займаються підручниками. Тому вони завжди мають величезні обороти. Чому ви не друкуєте підручники для Міністерства освіти? Тому що ми маємо іншу стратегію. Ми друкуємо книги для дітей, для родинного читання. Це інша специфіка. Ми друкували два підручники хрестоматію. Перший, другий, третій, четвертий клас. Тому що це була пропозиція від Міністерства освіти і від нашої Тетяни Стус, яка була упорядницею цих хрестоматій. І я дуже щаслива, що ці хрестоматії мали реально дуже гарні відгуки. Але ми коли війшли в цей, власне, ми не збиралися входити в цей ринок, ми просто зробили ці підручники. То з багатьох джерел до нас почали долинати такі тривожні дзвіночки, мовляв, не суйтеся туди, куди не треба, це не ваш ринок, ми тут вже все працюємо. Тому скільки загалом книг, найменувань ви видали за 20 років, там, не знаю, 500, 1000, 2000? Десь 1050, десь так. Тобто тисячна книга цього була? Цього року була тисячна книга, а вона була десь, але я вам зараз скажу, більше, тому що осінні вірші, а ні. 140 книжок ми видали за цей рік, тисячна книга була десь в вересні чи в серпні.
Ну, відповідно, десь 1060, напевно, десь так. Скільки нових книг ви плануєте наступного року видати? Десь приблизно стільки ж. Ну, воно завжди якби саморегулюється можливостями і обставинами. Але десь ми плануємо в районі 130 книжок. Але ми ніяк не можемо вміститися в цих 130 книжок. Ми вже і на 23-й рік заповнили майже все. Там теж 130 чи ще більше? Ну, мабуть, немає сенсу робити більше. Чому немає сенсу? Ні, менше робити так само не випадає, тому що, ну, по-перше, якісь певні зобов'язання, багато цікавих пропозицій. З іншого боку, не хочеться, власне, якби, з ринку виходити, ну, тобто робити менше продукту, відповідно, щоб падала наша частка, це нелогічно. А з іншого боку, читач цього точно не помітить, чи там було 140 книжок, чи там було 180 книжок. Переважно не помітить, тому що читач, він все одно реагує на свій сегмент літератури. Тобто, от є ті, котрі вибирають нон-фікшн і не дуже то читають художню літературу, є навпаки ті, що читають художню. А є сім'ї, які купують виключно для дітей. І зрештою з'явились там новинки українських літераторів, там, художньої прози чи ні. То для них не настільки важливо. Тут не ми підбірку робили, а хаб, тому ми не знаємо, чи тут є видавництво Старого Лева. Ні, от є оця книжка. Є, бачите, прекрасно. Є, і оця теж наша. Так. Ну, а ще така штука, що книжки ж треба... Ні, це не наша. Книжки потрібно промоціювати. От хто це має більше робити? Чи видавництво, чи і автор? І чи залежить, якщо автор не харизматичний, я такий трошки, можливо, нуднуватий, нецікавий, буде сидіти, щось нічого. Чи треба, щоб було як Іздрик, та, який продає все? Тобто, я маю ставити враження, що якщо він видає нову книжку, її зразу розкуповують. Тому що він харизматичний. Тому що він пише вірші, які не просто подобаються величезній аудиторії жінок, переважно це жінки, хоча чоловікам теж. Але він сам по собі є артефактом культури. Він цікавий. І він зачіпає. Тобто хтось може іронізувати над Іздриком. Комусь подобається іронізувати над Іздриком. Але Іздрик геніальний. Він геніальний в своїй простоті. І в своїй самості, в самобутності. Тому... Навіть якісь комерційні речі, вони все одно йдуть за тими людьми, які є самобутніми. Інколи млявий автор, який є, може, і мляво пише часто. Є такі автори, які, чула я, можете, не наші автори, які кажуть, я видав книжку чи видала книжку, і це мене вже більше не цікавить, що з цією книгою, продавайте її і все. І, на жаль, так не виходить. Якщо автор дистанціюється від своєї ж книжки, це дуже поганий кейс. Її практично неможливо продати. Автор має бути включений в цей процес. Так, він має бути невтомний в тому, щоб спілкуватися з читачами, роздавати свої автографи, не забувати і не соромитися ставити цю книжку в себе на свої ресурси, на соціальні мережі і так далі. І головне, що це має бути співпраця, ну, тому що це витрачений в порожнечу людський ресурс. Якщо ми намагаємося розкрутити книжку людини, яка не хоче, щоб її розкручували. Чи збільшується у вас кількість книжок саме українських авторів? Так, збільшується. Ну як, у нас з'являються і нові автори, якісь молоді автори. У нас досить широка лінійка, як ні в кого, поезії. Як ви працюєте з авторами? Вони там отримали гонорар за книжку і все? Чи є роялті? Умовно, якщо автор більше продасть, він більше отримує? Звичайно, на роялті. Ми працюємо за такою моделлю, що ми за перший тираж виплачуємо авансом роялті, яке автор собі вже заробив.
І відповідно, коли продається наступний тираж, він отримує роялті. І наступний, і наступний, і наступний. Потім є ще така річ, що якщо він добре продається великою кількістю тиражів, потім піднімається відсоток, і він ще більше на цьому заробляє. Насправді, що більше продається книжки, то вигідніше для всіх. Але для автора, в першу чергу. Угу. Як, умовно, якщо в мене є якась книжка, як мені зробити так, щоб ви надрукували мене? Якщо, чи як взагалі до вас потрапити? Не знаю, в Фейсбуку прислати рукопис на пошту, як це відбувається? Чи у вас є, можливо, хтось, хто шукає цих авторів? Колись у нас була людина, яка читала всі рукописи для того, щоб щось з нього вибрати, але дуже швидко вона страшенно втомилася від цього, і ми їм практично нічого не вибрали і нічого не затвердили. Тому зараз автори шукають різні способи, щоб нам щось показати. У нас просто є ціла редакторська група, відповідальні редактори, які мають у своїй компетенції роботу з певними жанрами. У нас є відповідальний редактор художньої літератури, є окремо двоє займаються дитячою літературою, є редакторка в нонфікшн, є спецпроекти такі різні, там кулінарні проекти і так далі. Отож, логічно було би, скажімо, з тим жанром потрапити до того редактора, якому це сподобається, який відстежить, потім скаже мені, що це гарна книжка, я скажу, окей, будемо брати. Я точно не буду читати все, що приходить в редакцію, тільки вибірково. І переважно те, що вже є якимось чином рекомендованим. Тобто дуже добрий шлях, коли хтось, хто співпрацює вже з видавництвом, хто має цю репутацію експерта у видавництві, радить якогось певного автора. Ну, це хороший шлях. Чи є книжки, де ви в рукописах відмовили, а потім людина видала в іншому видавництві, і це стала дуже популярна книга? Є. Назвете? Ні. Ну, просто є різні причини, чому мене видали. Тому не буду. Але є такі, власне, випадки, коли ми просто не добачили, не встигли там, скажімо, там прочитати цей текст, автор вже комусь іншому дав на читку і швидко прийняв рішення. Я вважаю, що все відбувається так, як має відбуватися, в свій час і зі своїми видавцями. Буває так, що автор свідомо чекає на те, коли в нас з'явиться час для того, щоб надрукувати його книжку. Це дуже часозатратний процес. Тому що, ну, можливо, вже зараз так нема, вже автори вже навчилися. А раніше так було, що автор написав книжку, і він переконаний, що наступного місяця ми беремо цю книжку в роботу, і вона вже буде от через наступного місяця, вже можна буде її надрукувати. У нас є конкуренція за авторів? Тобто ви там конкуруєте, пропонуєте більші гонорари, щоб цей автор був саме у вашому видавництві? Чи не існує такої конкуренції в Україні? Ні, напевно, я не думаю, що я не можу стверджувати. Ми не ділимо так авторів, що давайте ми цим доплатимо ще і так. Ні. Я вважаю, що має бути рівна. Угу. Рівна історія для всіх. Чи плануєте ви, можливо, вже щось робити, працювати над появою нових цікавих авторів, можливо, якісь резиденції для них робити? З нею проводити щось в такому дусі, що або, можливо, навіть взяти молодих авторів і навчити, так не можна подавати, так не робіть. Подумайте над собою, щоб потім фактично створювався ринок тих авторів, які прийдуть до вас з якісним продуктом. Ну, але вони є, ці резиденції, просто їх роблять інші люди. А потім ну, чи ви плануєте робити? Для нас авторів. А якщо інші роблять, то можна вже не робити, так? А ми не можемо робити все. Ми і так дуже багато всього робимо. Ми навіть якось 2 роки тому робили такі майстер-класи для ілюстраторів, сподіваючись, що потім вони закидали їм там масу ідей, сподіваючись, що вони потім прийдуть з якимись певними ідеями до нас. Ну, це не було так, якби нам хотілося, відсотково. Ви те видавництво, яке дуже багато уваги приділяє дизайну, візуалу, ілюстраціям. Це себе виправдовує? Ну, бо це коштує дуже дорого. Так. Ну, це називається себе поважати. Угу.
то умовно ви від цього точно не відмовитесь, якщо ну, ціни будуть рости, а люди не зможуть купувати. Ну, дивіться. Якщо ми вже на ринку були одним із перших, які підняли планку цього дизайнерського рівня, коли наші обкладинки вирізнялися, за ними казали, оце це Вадим Сестроглева, видно, що це Вадим Сестроглева. Та вас видно зразу. То якщо ми від цього відмовимося, то чи не потягнеться за собою величезні власне, втрати довіри читача, зради їхнього смаку? Чи не прийдуть навіть читачі і кажуть, ви що? Офігіли тут зовсім, ну як? У вас були такі класні книжки, а зараз що це за сміття? Ну, цілком імовірно. Чи є з виданих книг та, яку б ви хотіли повернутися в час і її не видавати взагалі? Ой. Та, мабуть, так. Але мало. Згадаєте якийсь приклад? У нас, наприклад, був такий кейс, коли ми видали кілька книжок про футболістів, і одна з них про Месі виявилася книжкою з якоїсь неймовірної кількості помилок. І це був такий для нас тяжкий кейс, тому що дуже футбольні фанати потім нам все це віддали в цій книжці. А ми просто, ну, ми точно не фахівці там, з футболу, а наш перекладач ну, не знав цієї термінології. І редактор цього не зміг відстежити. Відповідно, було дуже багато таких фактичних якихось речей, які потім вилізли. І ми за якийсь час просто перестали цю жанрову нішу заповнювати. Ми подумали, ну, якщо ми не можемо це зробити ідеально, то краще цього не робити. Чи є попит на зустрічі з авторами, якісь літературні клуби від читачів, від людей? Завжди. Це одні ті самі люди, бо інколи я там на деякі зустрічі приходжу, то 90% тих самих людей. Чи все-таки розширюється коло цієї аудиторії? Ну, і так, і так. Є та частина, яка завжди ходить на презентації. Є та частина, яка приходить для на певного свого автора і йде за ним. Є певні фан-клуби певних авторів. Причому ці фан-клуби вони можуть бути віртуальними, фан-клуб у Фейсбуці, скажімо, і можуть бути такими живими. Бо, наприклад, на зустрічі з Сергієм Осокою у Львові, ну, мабуть, не дуже багато людей прийде. Ну, але прийдуть, але не до порівняння з тим, скільки прийдуть його напрацьовуваної інтернет-аудиторії, яка його постійно там підтримує, коментує. Саме тому авторам треба бути харизматичним і працювати з аудиторією, щоб так. Вона з ним ходила, підтримувала, купувала. Скільки книжок ви продали цього року? Скільки ми продали цього року? Я думаю, що це сотень тисяч. Чому? Більше мільйона. Більше мільйона – це мільйон там 10 чи 1 999 000? Це вже в сфері ваших дофантазовувань. Але я не знаю, можливо, це ще не остаточні. Ну, по-перше, рік ще не закінчився. Кілька днів. Може, завтра вони зроблять ще 1 мільйон. Хто його знає? Кого з авторів? Всі 1000 принесуть до нас. Ну, можливо. Я сьогодні у вас був 40 хвилин, ну, мінімум троє людей підійшло з тисячою, що вони хочуть щось взяти, чи можна, і як це в них працює. Мусили дівчата пояснити, що треба мати пейпас, і тільки тоді ви зможете розрахуватися. Кого з авторів і яку книжку найчастіше вас купують, яку треба перевидавати? Пес на ім'я Мані, Боди Шефер. Просто лідер в перевиданнях. Це ж... І стабільно... Тобто, це... Лонгселер, бестселер. Яке місто, крім Львова, вам приносить найбільші дохіди? Так рахували, де найбільше вас купують? Київ. Київ. А яка книгарня найбільш популярна?
Саме як книгарня на Галицькій, моя улюблена. Там просто найкращі працівники. Інших не знаю, але ці точно найкращі. А в Києві були в книгарнях? Ні. О, треба зайти на Прорізну і на Сковороди. Теж дуже симпатичні місця. Як приймається рішення, що видавати? Це от редактори за напрямками? Це останнє рішення завжди за вами? Чи це колективне рішення? Все, що назвали, і останнє рішення за мною. Тобто йде такий от порядок потрошки. Так, так. Ми маємо такі широкі, багатоступеневі колективні обговорення. Ну і остаточне рішення за мною. Ми вже згадували про книгарні-кав'ярні. Для чого вам книгарня-кав'ярня, не просто книгарня? Це розширяє спільноту? Звичайно. Це саме, власне, заради спільноти. І, ну, взагалі, я думаю, що треба ще більше міксувати різних форматів. Це треба робити книгарні, які б не були просто книгарнями. Це мали би бути справді такі культурні осередки, хаби, і кави попити. А чому б навіть і вина не попити десь в книгарні? Та інколи ввечері це було б добре. Це було б класно. Якогось гарячого глінфейну в таку холодну пору, сидячи з книжечкою. Чому ні? Це Хюге, про яке ми час від часу згадуємо. Крім того, там можна поєднувати що завгодно. Там є, взагалі, моя ідея туди завести, наприклад, танго вечорами. Може, це тому, що я зараз цим захоплююсь. Я хотіла би, щоб там було якомога більше зміксованих всяких форматів, які би от айтішники прийшли, посиділи. У нас фрілансери на Галицькій сидять собі, працюють. Кави багато споживають, не тільки книжки. Дуже багато. Дуже це мій основний офіс на Галицькій, у вас. Ну, от, власне. Там вже деякі знайомі знають, що мені не треба, просто на Галицьку зайшов, я там точно ми є. Знаємо, що в багатьох нема нормальних офісів, тому вони приходять до нас. Треба створити людям місця, куди вони хочуть приходити. Ну, єдине, що вони будуть, ну, людей буде завжди більше, ніж можливостей їх там розмістити і так далі. Але треба там перетинати різні середовища, хай перезнайомлюються зрештою. Мені так цікаво, коли сидиш в книгарні і там краєм вуха там чуєш якісь розмови, дівчата ведуть. Вчора сиділа, я сиділа, витинала ножицями краї своїх акварельних робіт, бо вони не поміщалися в рамки, а поруч сиділи дівчата і щось активно обговорили про якийсь коучинг, про якісь тренерські курси. Класно. Потім в нас на Прорізній збираються редактори, кластер літературних редакторів. Слухайте, ну це ж цікаво. Десь там приходять, крім редакторів, туди ж приходять поліцейські, вони там недалеко. Вони каву беруть. Беруть, п'ють каву, а потім раптом, може, ще дитині книжку. Або тьоща хотіла щось почитати. І от в такий спосіб ми працюємо з аудиторією людей, які взагалі нічого не читають, але каву п'ють. І в якийсь момент вони починають приглядатися, от такі гарні книжки навколо. Я можу все це підтвердити, я книжки читаю, але на Галицькій я стараюся не сидіти в цій частині, де продають книги найбільше, тільки біля дитячих, бо я по хресниці все купую. Тому що я знаю, що я буду сидіти, буду чути з боку консультанток, вони мені зараз там щось наговорять, і я піду і точно куплю книгу. І просто в якийсь тиждень я порахував, що мої купівлі вже під 2000 гривень, я просто, о, класна книжка, треба собі взяти. Я вдома наскладав стопку, я розумію, що я це читати не буду ще найближчі півроку, але книги в мене є. Скільки ви на одній книзі заробляєте, чистими це? Тому що умовно всі думають, так, 250 гривень за книгу, ой, жирують, не можуть зробити менше. Ну, але це друк, це права, скільки виходить з книжки, йде видавництво доходу? Я можу тільки сказати, що це насправді низькомаржинальний бізнес. І тому ми зацікавлені в тому, щоб книжок продавалося якомога більше, бо тоді вже якби так до купочки воно доскладується і дає дохід. Просто всі дивляться на вартість книжки там, в 250 гривень, але якщо ви дивитеся це на полицях, наприклад, в книгарні Є чи в якихось інших книгарнях, то ви мусите розуміти, що ми віддаємо в мережі з великими знижками наші книжки. Відповідно, треба віднімати ці знижки від ціни. Потім віднімати всі поліграфічні процеси, потім віднімати вартість матеріалів і людських ресурсів.
ілюстрації, дизайну, перекладу, редагування, коректури. Всього верстки, всього, що стосується цих процесів. Плюс складування, плюс зарплата всьому офісу і так далі, і так далі. Якщо це все чітко так порахувати, то ви ніколи не скажете, скільки ви заробляєте на книжці, тому що все це буде залежати від того, яким тиражем ця книжка продана. У мене знайомий видавець сказав, що 10-20 гривень – це десь так в середньому він заробляє на книжці, не більше. Ну, на жаль, воно десь так і є, тому що, я ж кажу, це низькомаржинальний бізнес. Тому нам просто необхідно піднімати вартість книг. Бо ми якось, наприклад, навіть якщо книжка класна, бестселер, то все одно постійно, ми не можемо не платити роялті авторам, так? Ми мусимо їм виплачувати. Ми мусимо виплачувати роялті іноземним авторам. А життя щоденне, воно постійно зростає в ціні, зростає вартість складських приміщень, перевезення дуже серйозно зростають в ціні, постійно, постійно. Кожен тираж – це вже більше, більше, більше вартість. І виходить, що все це за рахунок нас, тобто наших втрат. Власне, то якщо ми не піднімаємо ціни, ми віддаємо ті самі кошти авторам, а за рахунок своїх втрат ми просто зменшуємо цю кількість цього умовного прибутку. А якщо це виходить книжка віршів, то вона не може бути апріорі прибутковою. Там аудиторія дуже вузька. Вона виходить 500 примірників, в найкращому варіанті там 1000. Але... Який відсоток від доходів ви маєте від продажу прав на там друк книг в інших країнах? Чи це не настільки дорого продати права там на друк в іншій країні? Ну чому? Це наша частина нашого дуже активного процесу. Ми продаємо книги на закордон. Авторське право на українських авторів, ілюстраторів ми продаємо успішно за кордон. Просто ще нам бракує ще позицій для того, щоб продавати це якомога ширше. Але ми продаємо величезну кількість країн. Скільки це приблизно? 20. І останній раз цифру кличу, десь було 26 країн. Оце більше 30 країн. До нас додалося останнім часом якісь такі екзотичні, типу Індонезії, Іран. Ну, у нас там є і Бразилія, і Аргентина, і Південна Корея, і Сполучені Штати, Японія, багато країн. Угу. Я дізнався для себе. Індія. З здивуванням, що ви отримали грант від Європейського Союзу «Креативна Європа». А чому зі здивуванням? Тому що зазвичай у нас такі структури, як видавництво, не дуже мають бажання працювати з грантами, так? Ми постійно працюємо з грантами, у нас є людина, яка щоденно працює з грантами. І ми отримуємо гранти регулярно на переклади до наших книг. Це теж процес, так само мусять бути люди, які вміють це робити. І ми не з першого разу отримали цей грант «Креативної Європи», тому що це була дуже складна заявка, величезна кількість треба було якихось і аналітики в підготовці до цього гранту зробити. Все виважено там, не дай Боже, в чомусь помилитися. Я би цього не підготувала, чесно, сама, якби мені випало такий. Це одна з найскладніших заявок грантових, яка є у нас. Так? Так. Вона дуже важка. Що робити, щоб українці більше читали? Як популяризувати? Я скажу свою версію. Добре. Я своїй похресниці з 3 місяців возив книжки. Вгадайте, якого видавництва. Я просто приходив і казав, от мені треба там 3-4. Я кожен раз, коли їхав, я завжди привозив мінімум 3 дитячі книжки. Ось. І в якийсь момент вона прийшла до тата з мамою і сказала, о, хочу. І заставляла їх читати, а тепер читає сама, і я їду, от завтра буду їхати. Вона вже питала, ти мені щось привезеш? І я знаю, що я вже щось привезу, бо я купив вже 3 місяці тому. Наскладав. Як ще популяризувати? ОБС. Я думаю, це дуже така модель дуже дієва. Там може бути ОСС там, чи ОПС. Одна подруга сказала, одна баба сказала, одна там, сусідка сказала. Коли люди переповідають один одному те, що вони читають, а хтось інший чує, як консультантів в книгарні. Ми
Це все система комунікації. Це складна справді і така не дуже жартівлива розмова. Але мені здається, що ми маємо дуже серйозно поставитися до цієї комунікації всередині країни, яка дасть правильний результат. А в цю комунікацію має бути втягнута вся фактично і гуманітарна частина людства, щоб вони були такими живими промоутерами. Говорили про де тільки можна про те, що наскільки це важливо. Ми маємо створити дуже, я вже не повторюся, але це моя просто така нав'язлива ідея, що ми маємо створити дуже чіткі, лаконічні, сильні меседжі, що таке читання для людини. Щоб вони не були такими, читай книжку, ну і що? А навіщо мені це? А яким я стану, коли я читатиму цю книжку? Наскільки вона для мене має бути важливою? Ну, от це треба знайти, це мають працювати стратегічні інститути над такою штукою. Це має бути політична воля на це. Розуміння, наскільки важливим читання і національна література важлива для держави. Наскільки вона важлива для держави в очах іншого іноземного суспільства. Коли наша верхівка нарешті зрозуміє, що коли ти приїжджаєш на Франкфурт і твою країну запросили як особливого гостя, спеціального гостя, і бачиш стенд величезний, красивезний, з величезною кількістю трендових книжок і привезених письменників. І ти впізнаєш цих письменників. О, клас! І ти розумієш, що це не Україна, а це яка-небудь Аргентина. Хоча ми розуміємо, що економіка Аргентини не чимось не дуже ліпша, ніж економіка України. Це речі стратегічні. Нам до Франкфурту, як гостю країни, насправді, ще далеко. Ми були на цій дорозі, і ми знову відкотилися. От. Топ-3 книги, які перші три книги, які треба купити у видавництві Старого Лева і прочитати, за вашою рекомендацією. Я знаю, що треба купити всі, але перші три, які мають бути. «Країну мумітролів». «Фієсту». А щось третє таке на вибір, таке для душі, таке важливе. Можна Амазон в відділі дитячих книг так от просто взяти, там все класно. Та в дитячій взагалі там це просто тьма-тьмуща. Я щось чомусь мені так зараз перед очима стоїть книжка Генрі Марша. І, до речі, ми його книжку будемо наступного року знову видавати. У мене є кілька там улюбленців, таких, яких я особисто знаю, і знаю їхні книжки. Але якщо звертатися, скажімо, вже до класики, то якщо ми говоримо про «Фієсту», то, напевно, треба було б додати ще, наприклад, когось із таких сучасних, ще живих класиків, як, наприклад, Мілан Кундера. І його нестерпна легкість буття, я думаю, що це теж може бути в цій трійці. Яку книгу, якого автора ви ніколи не видасте? Чи немає таких? На що я буду про це говорити? Я не знаю цього. Чи плануєте ви видавати комікси для підліткової аудиторії? Наразі не плануємо. Я знаю, що є видавництво, яке займається коміксами. На мій погляд, займатися коміксами потрібно дуже цілеспрямовано, це нішево. Або ти такий абсолютно універсал з величезною кількістю своїх там філій, сателітів, і можеш один із сателітів завантажити суто програмою коміксів. Або ти нішеве видавництво, яке займається коміксами. А просто так видати там кілька коміксів, мені здається, це не варіант. Ви займаєтесь фактично бізнесом, літературна діяльність, ви самі пишете. Ви зараз на Ютубі, можна сказати, що ютуберша, та? Ось. Як би ви себе асоціювали? От як ви хочете, щоб люди вас з чим асоціювали саме? Я
Я не знаю, чи мені потрібно, щоб люди мене з чимось асоціювали. Вони і так мене вже з книжками асоціюють 20 років, то важко їх чи на щось інше переключити. Останнім часом я багато займалася музикою, своїм музичним проєктом «Мар'яничі». Я почала малювати, я почала навіть танцювати, але для мене все одно найважливішим є моя поетична складова. Ну, ким би я не була, я все одно залишаюся літератором, я лишаюся поеткою. І я дуже тішуся, що я все-таки пишу, що в мене це не виснажується, що з'явилася найновіша книжка «Радуйся, жінко», що у мене після неї вже з'явилося 20 нових віршів, а це вже чимало. І так, для мене насправді це дуже важливо. Дякую вам за розмову. Дякую.